Кримчани, яких окупанти закликали до свого війська, є жертвами, а не злочинцями. На цьому наголосив керівник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний. За його словами, окупаційна влада навмисно залякувала кримчан переслідуванням Україною призовників, щоб розривати зв'язки із материковою частиною України. Натомість ті, хто чинив воєнні злочини в лавах окупаційної армії, відповідатимуть за законом, додав Поночовний. Все досить просто. Ті, хто насильно потрапив до Збройних сил держави-окупанта, є жертвами збройного конфлікту. Ті, хто добровільно пішов, нічого не зробив, не є злочинцями. Ті, хто добровільно пішов і вчинив злочини на території України, відповідають за законодавством України. Водночас прокуратура автономії розслідує кримінальні провадження щодо тих, хто прямо чи опосередковано причетний до незаконного призову в окупованому Криму. На даний час органами прокуратури вже повідомлено 10 особам про підозру у статті 438. Відносно 2 окупаційних військових комісарів обвинувальні акти вже скеровані до суду, тобто очікуються поки що заочні вироки, але війна покаже.